На першому поверсі лікарні люди в очікуванні щеплення від COVID-19. Майже всі місця із дотриманням дистанції зайняті. Сьогодні процедуру проходять ті, хто попередньо став у чергу через додаток «Дія». Уже возраст 71 рік, щоб не на всякий случай, щоб не заболіти, тому що последствия ж в этом возрасте. Так що через «Дію» вирішив записатися і сімейний врач позвонив і прийшов сюди. Ну, я взвесила риски і вирішила воспользоваться этим риском, чим заболіти і отримати ще більше риски. Вже у кабінеті перед щепленням перевіряють температуру та записують у журнал обліку. Сама процедура займає менш ніж хвилину. Вакцину, а сьогодні це AstraZeneca, набирають у шприц та вколюють плече. Ні, ну все нормально. Більше як-то переживала, вчора переживала, як-то думав, вдруг, мало ли, ну як-то, зараз хорошо. Деякий час після процедури треба знаходитися у кабінеті, аби медики переконалися, що все гаразд. На щеплення тут сьогодні очікують 30 запоріжців. Є бажаючі на наступну неділю, завісь у нас ще на всю неділю. Надалі за самопочуттям вакцинованих спостерігатимуть сімейні лікарі. Пацієнт має повідомити терапевта про самопочуття та побічні явища, а вже друге щеплення має відбутися за 4 тижні, наголошують медики. Артур Туркін, Владислав Овчаренко, телеканал Z.